Вітаю! Програма «Храми Прикарпаття» приїхала у село Дора. Мальовниче село, яке вважається мікрорайоном міста Яремча, хоча місцеві так не вважають. І перебуваємо ми біля цього старенького храму – чуда архістратига Михаїла. І слухаючи розповідь про це чудо, пригадується відомий твір Івана Франка «Захар Беркут». Щоправда, у ньому горяни потопили поган, а тут погани намагалися потопити християн. Відбувалася ця історія ще у 4 столітті. У Малій Азії, на території сучасної Туреччини, язичники вирішили знищити християнський храм та божого слугу Архипа, який у ньому служив. Перекопавши русла двох річок, вони спрямували їхні потоки на будівлю, яка стояла внизу. Та тут з'явився архістратиг Божий Михаїл. Води за його наказом стали перед храмом стіною, після чого святий ударив жезлом у величезний камінь біля вівтаря, і у ньому утворилась величезна ущелина, у неї і потекли бурхливі води. Християнський храм і його слуга Архип були врятовані. Вороги від страху скам'яніли, а саме місце було названо Хоне, себто занурення, бо там води занурилися у камінь. На прославу цього чуда і освячено храм у Дорі. Побудований храм в 1823 році. Але до цього ще був тут храм, такому вже, сказати, такому підупалому стані. Згадується до такого, храм був хатнього типу. І видно, що вимушені були в 23-му році його збудувати заново. Але назва чудо архістратига Михаїла залишилася та сама, що була. Перша згадка про храм датується 1721 роком. Згідно з архівними записами, єпископом на той час у Львові був Йосип Шумлянський. Проте є відомості, що саме на цьому місці стояла стара будівля церкви і у 15-16 століттях. Адже у гірській Дорі царівнинне плато на пагорбі ідеально підходить для зведення святині на славу Богові. Саме розташування церкви, воно правильне, на всі сторони є вид на парохію, рівне і позитивне. І вже у 1844 році церква трішки добудована. Задне захрестя і передня ця частина від хорів, що ми маємо згадку, де її добудував Василь Гнип'юк майстер, про які написи були. На церковному подвір'ї розташована дерев'яна дзвіниця. Стару, зведену ще у позаминулому столітті, знищила у 1977 році пожежа. На її місці звели нову, а вже у 1998 році встановили на ній 3 дзвони, які були вилиті у польському Перемишлі. Старі, дуже голосні дзвони, як розповідають у селі старожили, зникли під час війни. Їх зняли і вивезли у невідомому напрямку німецькі військові. Залишила війна згадку про себе і на самій будівлі храму. Під час реставрації, коли почали реставраційні роботи в куполі, то ми побачили, і художник мене старший закликав, Володимир, дивіться, оці, каже, купол був розбитий у війні. Бо бачите, нові дошки, частина старих дощок, і тут видно, що з'єднані старі дошки, вони то повно все, тепер вже шліфували шпаклівкою, щоб то не видно. І такі від шрапнелів, такі, кажуть, рівчачки, такі написи, кажуть, що було від снаряди розбиті. Бо на тій горі пушка з канон стояв, і на Маковиці теж, і одні одних перестрілки робили, і неможливо було. І також біля входу чоловічник теж була снаряда розірвана, де були двері пошкоджені, і там також є ще місце від осколків у плениницях. Бачимо сліди війни і всередині храму. Відреставрований квот, який зроблений на початку 20-го століття в українському стилі арт-деко, надщерблений кулею. Всередині церква була розмальована у 1905 році. І бачачи майстерність розписів, реставратори твердять, що авторами мали бути художники з Європи. То яким чином невеличка на той час Дора змогла оплатити дороговартісну роботу європейських майстрів? У селі пояснюють, є свідчення про те, що у ті роки після паводку люди знайшли скарб Довбуша.
вода вимила сховок із золотими монетами. Саме ними, вважається, і розрахувався з виконавцями розпису отець Григорій Громадка, який на той час був парохом села. З більш детальним описом як і подвір'я, так і внутрішнього наповнення храму можна ознайомитися у першому томі книги «Перлини сакральної архітектури Гуцульщини Яремчанщина» автора отця Ореста Смецнюка. Він дослідив і відобразив у новому виданні особливості 23 храмів регіону. Це дерев'яні храми. Особливість в чому? Вони дерев'яні, виконані у формі зрубу. Тобто зрубані колоди, покладені один на інший, і, що називається вінець. Тобто кожна колода така називається вінець. І вона формує, тобто з таких колод сформований весь храм. Характерний для, тобто має в основному два яруси. Перший ярус, це називається підопасання. Чому підопасання? Кругом церкви, навкруг церкви, по периметру, опасання є. Ну, це є дашок, який випускається для того, щоб захистити стіни від стіни і підвалини від замокання. А все, що вище цього опасання, то називається надопасання, тобто другий ярус на опасання. Вони мають баню, ну або по-італійськи купол, і так у нас вживають. В них, тобто верх. Він наметовий, тобто 8-4-гранний, як правило, покриті гонтою. Вони у плані хрестоподібні, хрещаті, тобто вони мають форму хреста. Це характерно для гуцульських храмів. Щодо храму чуда архістратига Михаїла, то його покриття, автентичну дерев'яну гонту, пізніше оббили бляхою, що, за словами дослідника, не варто було робити, адже під металевим чи пластиковим покриттям руйнується саме дерево. Верх також наметовий, тобто форму не дзвіннястий, не форми цибулі, цибулистий називають, не грушеподібний, не шоломоподібний, бо є різні форми, а в основному це типовий гуцульський храм наметовий. Відзначає дослідник і майстерність розписів всередині храму та інші особливості інтер'єру. Дуже гарний іконостас, особлива унікальна різьба. Взагалі характерно для наших всіх храмів. Бокові престоли дуже цікаві. Там, до речі, з правої сторони, власне, оце, яке зображає це чудо, унікальні. Тобто різьба, дуже особлива різьба. Царські ворота – це рослинний орнамент, виноградна лоза, акант переплетений. Тобто це особливо тут, ну, тільки майстри гуцули, власне, таке робити. Рами ікон дуже гарно оздоблені. Така особлива різьба. Саме таким і намагалися зробити храм майстри. Світлим, піднесеним, що надихає до покаяння, адже це місце зустрічі творіння з його творцем, людини з Богом, каже отець Орест. Це місце, де людина проходить життя, від колиски до труни. Завершувала свій земний шлях людина у церкві, і тут таки, біля неї, на цвинтарі, що поруч, прах отримував своє місце спочинку. На самому подвір'ї могили двох із сповідників віри – вчителя і учня. Адже історія храму тісно пов'язана з існуванням у часи Радянщини підпільної греко-католицької церкви. Одне з поховань – могила отця Антонія Казановського, який помер у 1959 році у в'язненні. Що цікаво, він задовго до смерті, з точністю до години, передрік дату та час свого відходу у вічність. Прах священника вже пізніше було перевезено з Маріуполя і перепоховано на подвір'ї рідного храму. Інша могила – отця Михаїла Косила, який після звільнення з місць позбавлення волі або ув'язаний двічі, продовжив справу свого вчителя, створивши і очоливши у Дорі підпільну духовну семінарію. Її центром стало помешкання отця Михаїла. А ще, щоб мати якомога більше часу для навчання учнів, він влаштувався на роботу,
куди оформив і своїх семінаристів. Ми працювали на державній пасіці, де Дрятинського лісокомбінату, де було більше 100 вуликів. Тобто Михайло був посічником головним. Інші хлопці, я оформлявся як помічник, перший, другий сторож. І так п'ятеро людей було, кажуть, при праці, і водночас ми мали можливість вчитися. У підпільній семінарії отець Михаїл вивчив на священників 20 учнів, серед них і митрополит Тернопільський Василь Семенюк. Після 43 років священства у віці 68 років отець Михаїл Косило відійшов у вічність і був похований поруч зі своїм вчителем на подвір'ї рідної церкви. А у самому храмі нині проводить богослужіння вже його учень – отець Іван Лейбюк. У 85-му році я як учень 10-го класу попався під час облави в КГБ. За це давали тюрму. Якби я здав, видав отця Михайла, що я був на службі Божій, то отець Михайло би знову втретє сидів в тюрмі. Я витримав, правда, я готувався. То отець Михайло сказав, я собі постановив, за те, що ти мене не видав, як буде свобода церкви, ти будеш тут парохом цій церкві. І так воно вийшло. З 90-х років по сьогодні я тут служу. Сотні років покоління за поколінням приходили на молитву у храм чуда архістратига Михаїла мешканці мальовничої Дори. І це намолене, як у народі кажуть, місце очікуватиме на своїх прихожан і слухатиме їхню розмову з Богом і надалі. Отож, сьогодні програма «Храми Прикарпаття» перебувала, гостювала у Дорі. Сподіваюся, вам було цікаво почути про цей неймовірний храм – чуда архістратига Михаїла. А у нас попереду ще багато інших зустрічей.